щодо перейменування юридичних осіб, відома всім ситуація, напевно, з «Комсомольською правдою», яка знімала рейвах і намагалася організувати цілу акцію підтримки на неперейменування «Комсомольської правди», зважаючи на те, що «Комсомольська правда» – це міжнародний консорціум, який є не тільки в Україні, а в Росії, в всіх країнах Балтії, і навіть в країнах Балтії, де є теж закони з декомунізації, вони там не перейменовані, але там інші закони з декомунізації. Відповідно, в Україні «Комсомольська правда» таки перейменовується, і тепер це буде інша юридична особа під назвою КПЮА. Чи ще будуть запитання? Прошу.